Окей, ми повернулися. Все добре. Так, зараз я навіть відкрию чат і буду все бачити. О, прекрасно. Все, можемо повертатись і йти. О, закриті двері. Закриті двері в якусь клітку. Звучить дуже спокусливо. Насправді. Стрім є, Марта є, все прекрасно. Марта, можеш скинути людям нове посилання, бо вони ж, напевно, не бачать. О, хтось щось... А, ти купнеш. А, все, це Шенхемптон. А я ще хотіла подивитися, що тут внизу. Тут же якось можна було зайти вниз. Отак можна зайти. Не дуже цікаво. Та в теплоту скинь. Там, здається, медієвіста казала, що Ютуб не робить, або вже робить. Я не дуже пам'ятаю, коли вони це казали. А на що я постійно вмикаю свої вампірічі сенси, якщо я і так знаю, що це безпечно? О, нічого собі, хитикаю, привіт. Це ж вперше хитикай прийшов на мій стрім. Скажи мені, коли буде подкаст? Скільки стрімів я встигну зробити до того, як ти випустиш подкаст? Володя вперше прийшов до мене. Я відчуваю, що так, наче сенпай мене помітив. Хоча справжній сенпай вже приходив до мене. Можна я виздоровію? Можна, виздоровлюй. Я ж не проти. А туди нагору я не можу зайти, так. І тут я... Да, тут я вже була. Ну що, пішли до Шона. А я його прямо зараз буду мочити, чи ще не вже? Ні. О, я можу навіть полутати в нього в кімнаті, а потім з ним поговорити. Якщо ви раптом думали, що я високоморальна людина, то, як бачите, не дуже. О, я папірчики якісь познаходила. Давайте 4 папірчики. Anti-Vampire Post. Do not let them take the kingdom. Прекрасно. Боже, це прекрасно. А, це я читала? Стара газета з бомбою. Попалений лис. Нічого не ясно, крім My Boys і What Good Boys come, напевно, for you and your sister. Тобто за ними What Good Boys. Нічого ж не ясно. Пробач мені, Боже, за те, про що я зараз розкажу. Іноді я шкодую, що я врятував Дайсона Делейні від втоплення, коли він впав в канал. Ну ось я це сказав. Пробач мені, Боже, бо я грішний. Дайсон – це, типу, якийсь найбільш frustrating. Як нормально українською frustrating перекладається? З ким мені доводилося працювати з тих пір, як я відкрив свій притулок в Східних Доках. Бла-бла-бла.
Він намагався зрозуміти, чого його так злить Дайсон, і, здається, зрозумів, тому що Дайсон перестав боротися. Я зустрічав так багато тяжких алкоголіків, чоловіків і жінок, багатих, і бідних, молодих і старих, і вони боролися зі своїми демонами, зі своїм минулим, зі своєю виною і зі своїми невдачами. Іноді вони навіть, типу, можуть їх назвати, іноді не можуть визначити справжню причину свого відчаю. Але в більшості випадків, типу, алкоголь – це спосіб продовжувати боротьбу. І навіть тяжкий алкоголік, такий як Вільям Бішоп, він все одно продовжує страждати через свою залежність і просити спасіння. І поки люди хочуть побачити світло, є місце надії, але в Дайсона Делейні її більше не лишилося. Ну, тобто, як здається, я вибрала тоді з Джонатана сказати Дайсону, що він помер в той день, коли в той день, коли він підклав бомбу. І, здається, я була права. Ну, куди він пішов? Привіт. Why the long face, Doctor? It looks like we both have changed a lot. I must confess, it saddens me, Sean. Put your faith in the Lord, Doctor. He has a plan for all of us. We may not always see it, but he does. Since you left Pembroke, the amount of blood that has been shed, it's hard to believe you, Sean. Ask what you will. As the Lord is my shepherd, I will not speak a lie to you. Ого. Aren't you afraid of what you've become? We are blessed, Doctor. Can't you see it? The Lord has made us able to walk amongst the plague and aid those that need it. Do you think this is a blessing when God's own house and holy symbols repel you? If that is your burden, Doctor, so be it. But I do not fear the cross, nor am I forced to take the life of another. My kind doesn't share your imperfections. But you must drink blood now to survive. No, not your scripture. Whoso eateth my flesh and drinketh my blood hath eternal life. I will raise him up at the last day. So saith the Lord. Блін, I only need релігійний, to eat flesh, no blood. релігійний вампір – це... Why return here? This is my home. These people are my flock. You will always find me where I am needed. Тут про алкашів, а я згадую запас пива в холодильнику. Поки ти можеш зупинитися в будь-який момент, це не алкоголізм. Wonders never cease. Scal managing an asylum. And what of you? A vampire doctor? Так, а звідки ти Meals laid знаєш, out що я before you. вампір? Yet you restrain? А коли він дізнався, що я вампір? And what about William Bishop? He tried to take care of you. But this hunger, this thirst, cannot be restrained. Alas, poor William. He had a good soul, but was weak in spirit. He could not shake the thirst for booze, never mind blood. But have faith. My will is far stronger than his. Ого. Поки в холодильнику є запаси, він не зникає миттєво, все окей. Блін, я тепер пиво хочу. Що ви наробили? Why did you kill Miss Jones at the Pembroke Hospital? Killed old Harriet? You must be mad, Doctor. Why would I do such a thing? Ні, ну, в принципі, я
трохи його розумію, тому що поки він там сидів і намагався відпочити, він сидів напроти її палати, і вона там постійно щось кричала про наркоманів і проституток, так що я б, напевно, теж її вбила, але блін. So you claim Miss Jones' death was not by your hand, nor the other incidents at Pembroke? Though Harriet was an angry, spiteful woman, she was one of God's creatures. I have nothing but love for all he has made. But you were close to her. Of course. But she was lost, separated from the fold. She did not see the hand of the divine in my blessed condition. Ох. People have been murdered. I've seen the blood. I don't believe you can be trusted. Have a little faith, Doctor. If you will follow, I will guide you to the light. How do you plan to do that? Take this key of the old sewers. The entrance is by the riverbank, south from here. There you'll find all the proof you need. Very well. You have definitely intrigued me. I hope you're right, Sean. I'll be here when you return. If you still think I'm a threat then, well, I'll surrender myself to your judgment. Ну, там якась босяка, яка мене закопає, да? Да, дивіться на красивий ліс. Де там Богдан? Дивися на пальто. Ой, щось йому взагалі хірово. Ну, добре. Old Sewers, це там, де... Це там, де цього мужичка треба врятувати, да? Да, мені ж сюди, правда? Ну, будемо вважати, що да. Guard of Privien Note. Дехто із розвідників помітив присутність такого собі Ікабода Трогмортона в східних доках, і, скоріш за все, він буде патрулювати вночі і стверджувати, що він спеціаліст з винищення вампірів, але це фальшивка. Типу, він навіть не справжній аферист. Ого, це рівень. Він не справжній аферист, бо він не бере грошей за свою роботу, але він явно не знає, про що говорить. Якщо він до вас наблизиться і запропонує, типу, сумісне полювання або якусь колаборацію, відмовте і відпустіть його. Він, типу, просто приманка в полюванні на вампірів. Вот до чого був цей жарт про кведи. Да, я забула просто. Мені не сюди. Що? Ти ж спиною до мене стоїш. Чи мене хтось ще бачив? Інтересно. Хто мене бачить? Ух ти! Який квад для вампіризму? Ну, наш улюблений, 9609. Ну, молодець, давай свій. Спасибо. This could be the public house Giselle Paxton mentioned. I should investigate further.
А мені було не сюди, не? Я можу стрибнути? Не можу. Я думала, я можу на корабель застрибнути. Що в мене з... Giselle's stolen money. М, Everyone has some unethical ways of financing their war. непогано. Я думаю, що мені це знадобиться. Тут похоже, що більше нічого. Застрибнути на корабель і виплисти з гори. Ні, застрибнути на корабель, щоб було краще видно вхід в... Ну, ці... доки. Ні, каналізацію. Це просто будиночок. Сергію, а що ти скинув? Ну, що ти кричиш на мене? Це ти взагалі хто? 16. З 16 я впораюся. А що Сережа скинув? Сережа. Це якийсь сарайчик з яхтою. А, це кліпчик про 96/9. Хорошо. Я потім подивлюся. Здається, що вхід в доки має бути десь тут. А, ну це ж я ж прийшла на південь сюди назад. Угу. Що мають бути сходи? Немає сходів. А, блін, то мені таки туди, там треба було спускатись, так? Не налаштувала пересилку чату Ютуба сюди, чи там ніхто не пише. Я, напевно, не налаштувала, бо я бачу всі повідомлення, а ви, напевно, не бачите, да? О, тут можна вниз, тут не можна вниз стрибнути. Але можна тут, напевно. Ой, а пацани ж мене не побачать. Так, я напевно думала, що воно саме щось зробить. Я сьогодні ввечері сяду і ще з тим розберуся, напевно. Мені Гімон сказав, що треба просто скачати рестрим чату і воно все само зробить, но походу ні. А, тому вхід. І вони ще стоять із сраним капеланом. На що вони? 19-й, а ну. І у тебе ще й резист до... цієї штуки. Ну добре, може я. Так. Поки що не погано. Ага, окей, хорошо, хорошо. Дякую, друже. Найс. А, ні. Я вже вирішила, що капелан без гаманця ходить, тому якщо це так. А це ж, я ж правда туди пішла, да? Ну так. Я сподіваюся, що я тут
Не заблудюся. Це не коридор. Окей, я не проти. Тут закриті двері. Люблю таке. Тут гроші. Я таке теж люблю, навіть не іронічно. That doesn't work. Чого тут написано, намальовано очко, а він щось мацав цим очком? Так, тут я не пройду. Тут можна щось покрутити. So that's it. These wheels control the water level. Але на що? Може я поки закрию? Що відбувається? Сюди не можу зайти. Я довго шукала, що тут робити. Радую. Ладно. Там ще можна було десь вверх піти. Або ні. А, це все, я пройшла вже, так? That doesn't work. Може мені треба налити води достатньо багато? Щоб тут щось сталося. That doesn't work. А що, все, води більше не буде? Ой, ще щось. Тут є колесо. Непонятно. Непонятно. Чекайте, тут рівень води взагалі росте більше, ніж... Оце, мені здається, ні. О, почекайте, анімація води є. І де вона вся дівається? Я вас питаю. А ти хто? Ти неробочий кран. Окей. Ні, сюди я не можу зайти. Сюди я не можу зайти. Що? Gate should shut properly now. Там забагато води було. І того воно не могло закритися. Да? Я ж правильно придумала? Щоб я пішла з першого разу туди, де треба. Але це була хороша задачка.
Враховуючи, що я постійно забуваю, що я ж можу бочки роздавити. Ой. Воно знову сказало пуш, да? Воно знову тут бос буде. Останнього разу, коли так було, мене там чекав достатньо неприємний бос. Ти пишеш, що я швидше вшарила. Я підозрюю, що я швидше вшарила, тому що я проходила в цьому... Ну, коротше, не так давно гру під назвою There is no game, яка буде бос і не можна поспати через 100 городні. Ну так. Я грала в There is no game, яка, ну, типу, одна велика головоломка, яка просто побудована на тому, що you are thinking outside the box. Так, щось мені не подобається звуки, я постою поговорю. Там, типу, на рівні, що ти, не знаю, що би такого простого розказати. Там, якщо дуже довго стукати в металеву табличку з назвою, то, типу, вона почне відпадати. Щось таке, і там вся гра побудована на цьому. І гралася в Горогова. Це теж головоломка, яка побудована тупо на тому, що те, що ти бачиш, є насправді не тим, чим здається. Вона дуже красива, але вона дуже ламає мозок. Так що я дуже раджу, що одну, що другу. Стрімити я це не буду, бо Горого, якщо знати, що робити, вона проходиться за півгодини. Перший раз я її грала, звісно ж, довше. А There is no game, мене вже бісить голос основний в цій грі, а ще там якось багато жартів про комуністів і про руських, і про руський акцент, і тому я просто не хочу це стрімити. Буде бос, не можна поспати через родні, було бажання забити їх і вмирає, а я прокачаюся. Ну, я подивлюся, якщо бос буде якийсь особливо лютий, можливо, ми знову помолимося Богу і селебріті вампіру всіх селебріті вампірів. І, можливо, він нам знову допоможе. Так, нам не... Селебріті вампір всіх селебріті вампірів щойно повернувся і спитав, то що знову я. Ну так, так це якраз і була ідея, щоб допомагав в прямому ефірі. І коли мені прийде срака, ну, особливо радують ці закриті двері, тобто ти можеш вийти, але не можеш. Це Джонні Сінс чи це Джеф Безос? Ай, це цей чудак! А як мені його перемогти? Він же здоровий. These maggots have escaped the wrath of Ascalon for too long. It is time to purge the sewers of their filth. You again. The one they call the sewer dog. Hold your tongue, you boy, or I'll crush you like a maggot. А на що вони що сюди послав? Consume you. Finally, a touch of lucidity. Learn to respect the laws of Ascalon. Так. Thy neck shall snap.
while singing your name. Power you cannot comprehend. Ой. Ай. Непогана палка, да, мені теж подобається. І у мене забрали всю кров. Дякую, дуже дякую. А щурі були далеко. Ну я ж вас чую. Ну ось же ви. This is despicable. Так, а що ти не можеш їх з'їсти? I can't believe I'm doing this. I have this thirst for blood. Питання лишається відкритим. Нащо мене Шон сюди послав? Та він взагалі той ще нитик. Defeat Fergal Банша. You shall learn to respect the laws of Ascalon. Так. Power you cannot. А! Я ж... Так. Ні, ну, хороший варіант його якось станити. А в мене... Ну, тобто, оскільки він там один, то варто почати з ультимейта, щоб в мене почав тікати кулдаун. This is І despicable. потім, поки він страждає від того, що в нього там кров кипить, я можу його побити паличкою. I can't believe I'm doing this. Це його застануть, і я можу попити з нього якусь кількість крові. This is despicable. Цікаво, якщо я просто буду робити оце от, а потім 1,5 хвилини від нього тікати, а потім знову це буду робити, може це буде простіше? You shall learn to respect the laws of Ascalon. Ой. Ух ти. Да, паличка дійсно непогана. Whence you vanished, I'll slaughter these skulls while singing your name. Neck should snap your ears, brittle bones do more.
shall be a fair skull to adorn my mantle. For the passion that will crush us all. Ой, треба відчувати. I shall tear thee apart and spill my blood to the pissing wells. Your blood is now mine. Тут, блін, а де ти? Тут? Ай. I shall crush you. Ай. Скільки я йому хоч несла здоров'я? Так. Іду за щуром. Що щури так далеко? Ні, я розумію, що це зараз я жаліюся приблизно на рівні Джонатана, який там I can't свариться, believe що I'm doing йому this. доводиться їсти щурів, і ну, рівень претензій приблизно такий же, що мені треба далеко йти за This щурами. is despicable. I can't believe I'm doing this. Да, я розумію, Марто, що ти кажеш про те, що хочеться прокачатися. І навіть той хлопець помирає. You shall learn to respect the laws of Ascalon. Ай! You found your death in me. Так. Ой, треба полікуватися. Капець, як треба полікуватися. Ой. Так, що ти робиш? Power you cannot comprehend. I shall tear you apart and spill my blood to the pit. Foolish Ekon. Ой, Taste of Ascalon. Your blood is now mine. а він знову десь там виглядає посеред, так? Return to your... Крові нема. Широко. Так. Треба
пасировувати на кров, так? Бо мені ж в кінці просто тупо крові не стало. Ой, ні, сюди. Стаміна, кров і... Ой, давайте не стаміну, а здоров'я. Ні, сюди здоров'я, а сюди стаміна. Да, я вже подумала, що треба поповнення крові, бо мені ж тут не вистачило тільки трошки. Ой. Щось мене заносить. This is despicable. Реально хорошо виявилась порада про те, що не треба їх закликувати, а в першу чергу слідкувати за своїм здоров'ям і стаміною. Не те, щоб я прям зовсім слідкую за своїм здоров'ям. Але насправді, якби я тут в останній момент не вирішила ризикнути і встигнути його добити, то я би, можливо, навіть з цією спробою впоралась. Щось я не очікувала. Once you vanished, I'll slaughter these skulls while singing your name! Trying to dictate to Vasco! And thine shall be a fair skull to adorn my mantle! А це так виглядає з іншого боку, коли я затискаю їх в стінку і б'ю, так? Так образливо, що я тоді тупанула і... This is despicable. I have this thirst for blood. This is despicable. О, найвеличніший вампір. Молю тебе про допомогу. Да? Тримай. Тримай право. Ідеш по коридору, там буде дірка в дірці. В дірці помре, так.
Learn to respect the laws of Ascalon. Thy neck shall snap like a hare's brittle bones, newborn. Power you cannot comprehend. Virgil Banshee, the hand that crushes all. Подивимося на спешл гет. Враховуючи, що в мене на цих стрімах немає камери, то не дуже й подивитись. Але, в принципі, ми можемо зробити розвагу і випліти вгадувати, хто зараз грає по стилю гри. Що ти ультимейт не використовуєш? Може, лицем до нього повернусь? Да. Да.
так він ці тіні починає викликати за половиною хп? А я думаю, що вони у тебе так пізно з'явились. And thine shall be a fair skull to adorn. Ну, я розумію, що була тільки що безсмертною йому просто куди. Slow as a snail. Found your death in me. Blood to the pissing well. I shall crush you. А він зараз десь. Down, stay down. Да. You found your death in me. Return to your apothecary and needles. Your blood is now mine. I shall crush you. Down, stay down. And thine shall be a fair skull to adorn my mantle. Return to your apothecary and needles. Your blood is now mine. Return to your apothecary and needles. Your blood is now mine. Ой-ой. Це був конвенуєшник? Це був конвенуєшник? Down, stay А, ну, там down. в воді просто стояла якась штука, яку ти не обійшов, так мені здалося. Це I буде shall ультимейт. crush you. Foolish Ekon.
просто звідти. О, великий вампір. Найвеличніший в світі вампір. Це був Влад Тепіша, також відомий як Влад Цепиш, також відомий як Влад Дракула. Пані і панове. Дуже тобі дякую. Марта написала «Ого, з першого разу респект». Марта, ти розумієш, по-перше, з першого разу, по-друге, він в цю гру грає другий день, от тоді було... Після минулого стріма було хвилин 20, і от зараз. Да, всі передають тобі вітання. Explore this... Я думаю, що одна твоя спроба все одно була менша, ніж там, 5 чи 6 моїх, так а куди мені зараз? Куди? Ага, не туди. Це, напевно, робить мене фіговим ігровим стрімером, але нічого, я переживу якось. At least one skull escaped Fergal's wrath. Ну так, в тебе є виправдання, що в тебе важчий левел, а у мене. З іншого боку, це взагалі міг бути там сторі. І я би могла отак страждати на сторі. Так, Мартине его страждає. Хай твоє его не страждає, в тебе правда був дуже складний рівень, там, де вони ж написали, що ти просто страждаєш тут, так? Бойова система не вельми дружня. А ти ще й на харді це взяла. Це робить мене непоганим менеджером онлайн-івентів. Да, мені подобається таке пояснення. Ой. Ще би, напевно, в бою з босом допомагало, якби кнопки не плутала. Тут нічого нема. А на що я тоді сюди можу залізти? Я можу на гору? А я навіть на гору не можу залізти. Тю. Пляма крові, все як ми любимо. Ага, на харді з кожним наступним етапом стає все важче не їсти людей. Клас. How could he have made it this far? There's blood everywhere. There's blood everywhere. Так, а це я повернуся сюди вниз, куди я і... Не знаю, можливо, що відбувається. Дуже хочеться покликати маму і заховатися в куточок. Чуть це ж сюди. Я поняв. Мені на гору. Ой-ой. Safe we are, still. Old Bridget. Чекайте, він і тут притулок влаштував? Для скалів? Але це плюс, бо мені інакше трохи нудно. Третій відмак офігенний, але якщо ходити по всіх квестах, то розкачуєшся так, що далі взагалі фігня. Я це в Borderlands бачила, я це бачила в We Happy Few, що якщо робити дуже багато побічних квестів, то ти просто потім
не маєш що робити на сюжетному, тому що ти перекачка. Так, давайте підемо поговоримо. Блін, він і тут притулок влаштував. Серйозно? This is our domain, not yours. You've been warned. Wait, I saved you from this creature. That must count for something. Thank you. Now go. Go back to the streets and houses. There is no love lost between us, vampire. But thank you. Sean Hampton sent me here. I believe he wanted me to find you. Who are you? If you must know, they call me Old Bridget. And this shelter is where we live. I'm Jonathan Reed. Притулок. I'm a newborn Ekon. I'm afraid I'm not sure what's going on. I shall not bend a knee, young Ekon. But I sense your pain. Ask, and I will afford you my attention. Why was that creature after you? Fergal is the blunt instrument of the Ascalon Club. His masters would see us dead or turned into slaves if they had their way. What the hell was that thing? He wasn't an Ekon or a Scow. They are known as Volkod, an ancient offshoot of immortals. Blood drives them, enrages them. Чекайте, я послухала. What the hell was that thing? He wasn't an Ekon or a Scow. They are known as Volkod, an ancient offshoot of immortals. Blood drives them, enrages them. Ага. Прекрасно. What of this Ascalon Club? Vampire society's elite in the Empire. They make the rules and enforce their judgment upon us whom they see as lessers. So is it you that Sean Hampton sent me to find? Perhaps. The sad saint was always kind to us. He must trust you if he revealed our location. Sean is a Scow. All those I've encountered have been violent, crazed creatures. How can he be any different? Maybe because he is the sad saint. Or perhaps because I am Old Bridget of the Sewer Skulls. Sean killed a patient of mine. And that's just one of the murders he's being hunted for. If you refer to Harriet, she is now among us and under our protection. Harriet Jones is А alive. хто ж то була за That's жінка? it. That's the proof Sean wanted me to find. I must talk to her. No, Harriet is not alive. But you can speak to her. I must warn you, О. she is fragile and may not receive you warmly. I don't understand. А, почекайте, мені в She лікарні is казали, filled що with в bile неї and hate. пропала, Her mind is sharp as a tack, but her що body вона пропала. is so weak. I've never seen its like before. She is resting in a room on the far right of this hideout. Thank you. I will bear that in mind. Бріджит, прямо хата. Ну, приїжджай. Що? Познайомлю тебе з Бріджит. Так, це все якісь люди, які, напевно, не диво. Да. Far room on the right. Це тут? Да, це отут. Я погана людина. Hello, Harriet. Do you recognize me? Yes, you were from the Pembroke Hospital. The young doctor. So full of secrets. I've so many questions I need to ask you, Harriet. If you would. I love Ох, яка в неї questions. біцуха. As for the answers, you may not like them. Це мій людина Джонатан.
Богдан, дивись, яка у неї біцуха. How do you feel? I can't see. I can't move. Oh, my body's burning. I feel as if I'm dying over and over again. Це так собі відчуття. Кажуть, що деякі таке відчувають при коронавірусі. Have you tried to eat or drink something? People here tried to feed me, but I'm just not hungry. I don't have the strength. Does the pain ever stop? It is not pain I feel. It's like I can't stop feeling every inch of my body. But at the same time, each muscle and bone is the wrong place. Ого. Your room, the blood. What brought you to fake your death in such a gruesome fashion? To see if I would be mourned. Ого. Why flee with Sean Hampton? Oh, it's always a pleasure to see a saint fall to sin. But the coward still won't kill. Яка прекрасна бабулька. Так буде з всіма бабками, які кричать проститутки. Да, я хочу в це вірити. Do you take pleasure in causing so much pain and sorrow? Nobody gave a damn about me. Not a tear shed. Poor Harriet. Always the discarded. Але, блін, обізвати Шона цим бойову зомбу, він ніяк не хоче нікого вбивати, це прям сильно. Why did you come here? Це прям да. And why not? This is where I live now. Leave me be. So you desire to stay here? Yes, I'm with my own kind. Birds of a feather, so to speak. Poor Harriet. Always alone. Will you respect old Bridget's wishes? Will you obey her? Bridget is kind. She only needs to keep me fed and I'll be good. I have a question of the utmost importance to ask. Will you answer? Questions, questions, questions. The good doctor, always searching for answers. Do you remember what you did after leaving the hospital? Did you kill anyone? First, a question from me. You answer first. Very well then. What do you want to know? Are you like me? Are you also dead? We are not dead, Harriet. Death no longer pertains to us. We are different. I like what I am. I truly do. I relish the pain that courses through me. I know you fled the hospital with Sean Hampton. Did you or Sean kill anyone in your flight? Anyone? Try and remember. I will not lie. I wanted blood, and I wanted revenge, and Sean pulled me from it, brought me here instead. But the shadows heard my prayers. The shadows killed that bastard. Shadows. You sought vengeance by your own hand, and someone else obliged you. Very convenient. Don't lie to me. I don't lie. I saw him near the docks, and rightly I wished him dead. And I am happy he is. It's true. But I didn't kill him. I was too tired. Who was that man? The one murdered in the street? He used to be my landlord. I lived here for many years before falling ill. Oh, he was an awful man. Disgusting and cruel. So cruel. Shadows? Tell me what you saw. The shadows, they heard me and answered. Something in the deep darkness. Quick, deadly.
It asked me if I wanted revenge. I answered, yes. And these shadows, this presence, do you still hear it? Was it a vampire? Did Sean see it? It spoke only to me, and now it is silent, but it is born of hatred. And it will kill again. And it hates you, Doctor. Oh, it hates you. What makes you say that? It whispered your name, Dr. Reed. It wanted to know who you were and where you went. Questions about me? What did you say? Nothing, Doctor. I said nothing. There was nothing it didn't already know. Oh, I'm tired now. Let me rest. This is some serious occult shit. You found the answers you were looking for, young Ekon. There is too much left unanswered. So many questions. Get to know us. Spend time with us. And I may be willing to answer more questions. Why do you live here, amongst the filth and vermin? Live. Here we hide. What are you hiding from? From the guilt, the shame, from the hunters and the light. And of course, our past. Блін, але вона якось достатньо молода і в достатньо непоганих речах, наскільки я бачу. Мені здається, що вона була якоюсь небідною за життя, ні? Why don't you leave the city? Hide somewhere far from the guard of Priwen, the Ascalon Club. We are the Sewer Skulls. This is our domain. We have run as far as we can, and now we hide. Your diction, your words. You do not carry yourself like most Skulls I've encountered. True. I'm not like most Skulls. You were once someone else. What happened to you? It is as sad as it is long, young Ekon, but it will remain mine. Okay. Can I be of service to you? We ask but one thing. Reveal to no one our secrets. Do not betray us. Там, що був якийсь лист в кімнаті Гарріет. Окей, ну я вже діалог закінчую, бо я випадково вибігла в сюжет. For how long have you been in hiding here? Skulls have been hiding under London since vampires first entered the city. Where did you hide before the sewers? We claimed ancient tunnels, forgotten caverns, catacombs. We are Skulls, groveling beneath the feet of our makers. What manner of creature is Harriet? She is different from everyone else. I really don't know. I'm not even certain she is a Skull. I've no idea as to what blood made her. What is a Skull, in fact, in your honest opinion? The progeny of a vampire, disavowed by her maker. Perhaps a fruitless branch of a noble tree. A word used to enslave us. I cannot say. You mentioned that vampire blood has tremendous potency. You believe it to be stronger than your own? The vampire's sweet blood. That rich, dark wine that we crave. For it made us, and it can sustain us. I thank you for your time, madam. I Так must от go чого back to вони Sean на шиї Hampton. вішаються? Your kindness has been ample payment, Ekon. To protect us, I'll close the access to our hideout, but you can use our shortcut to reach Mr. Hampton's shelter. Just follow the arrows. Thank you, old Bridget. I hope we'll meet again. Так, лист кажеш. Пішли шукати. А, оцей? Це якийсь лист від Аскалона. Я то потім почитаю.
Або якщо ти можеш мені сказати, що там в 2 словах, я тобі буду дуже вдячна. Ну так, все, немає більше нічого. Follow the arrows. Покажіть хоч одну. Про супремасі вампірів над скалами. Бывает супремасі? Простите. Що ж так темно, блін? Дякую, я візьму. Щось. Мені щось аж шкода цих чоловіків. У них тут якась трагедія, я їх лутаю. Так вже, напевно, не гарно робити, да? Ну, добре, за логікою речей мені кудись вниз, напевно. Ось що стрілочки. Окей. Сюди, а до цього пацана мені як потрапити? Тоді, якщо нагору це по сюжету, я піду ще вниз подивлюся. Я тут не можу пройти. До пацана вниз самий. Ага, ну пішли вниз. Це не вниз. То все. А цей пацан? Да, це пацан в масочці. А чого він endangered? Are you all right, sir? What are you doing here? I could ask you the same question. Don't you know this is a quarantine zone? I'm Dr. Jonathan Reed. I'm investigating the epidemic. You had better get to a safe place while you still can. Oh, really? Well, go investigate somewhere else and leave me be. I beg your pardon. I said go. Leave me alone, sir. Чудаче, ти в порядку? Rodney, you're the man who killed that gang member, are you not? Is that why you are hiding in this godforsaken place? Yes, I did. I did not even know his name. Then why did you kill him? That arsehole always mocked me for the colour of my skin. Usually I let it go. But not that night. We fought. He died. Unfortunately, I have met several murderers during my lifetime. You don't look like them. I can tell you're no cold-blooded killer. You're right, sir. At first it was just a simple argument between us. But the man had a bad fall. Believe me, Rodney, you won't survive here long. No matter what you did, you must go back to where you used to live. I'll go back to the docks then. But if I die, remember that the blood of Rodney Grader will be on your hands. Окей. Домовились. А це куди? Це кудись. Непонятно. Тут є. Ну. During lifetime це буквально за кілька попередніх ночей цілий комплект вбивств. During unlifetime, чи як вони це називали.
Unlife, ну якщо він undead або unalive, то напевно в нього буде life. Вона на мене клікала і блищала. Ой, я мені ж сюди. Гра для людей, у кого хороший монітор і не відсвічує нічого. А що тут знову? Треба повернути, щоб щось запрацювало, так? Так. А, це ліфт? Схоже на ліфт. Ні, це не ліфт, це сходи. Ай, ладно. Так, а тут просто вгору, да? It's locked, all right. Що це за місце? Night Shelter. А оце от що? І хрест лежить такий, як здрасте. Ні, якщо чесно, це схоже на морг. Але... Welcome back, Dr. Reed. Would you like to take communion with me now? Sean, are you eating raw flesh? Це ти приборами. It is the sacred flesh of the mortal lamb. Our Lord's bountiful transmutation for the sustenance of his believers. Він взагалі клик Thank повтратив, you, да? Lord. I am your most humble servant. So, true to your word, you waited for my return. I told you, Dr. Reed, I was a man to be trusted. Did you have words with the poor Harriet? You make no distinction between the living and the skulls, do you? We are God's children, Dr. Reed. One and all. And he's determined to save us. What will be the result if you continue to assist both skulls and the living? For the last decade, that's what's been happening. And they found a better life. What's to change? For the last decade. Так він вже давно отакий, так? Марта, скажи мені. You're forgetting the epidemic. Він вже давно сказав, Things так? can go south very quickly. I've seen it. These are terrible times. Only those pure of heart shall prevail. You've turned Skal now. Don't you see the danger to anyone giving you their trust? We are all sinners, awaiting salvation. This is a simple truth, ordained by the Lord Almighty. I am a seeker of his glorious light. А, він давно їм помагає просто. Does this place belong to you? How can you be so certain you can keep it open? This warehouse was once property of the Dawson family, but has been bequeathed me through donation. The Dawsons? The wealthiest family in London? Have they a clue as to what goes on here? Not at all. The donation was made before the war. The building was run down. I never met Aloysius Dawson myself. Дайте вгадаю, я в наступній частині з ним зустрінусь, так? So you have the run of the place and no one's taken notice? As long as we keep to ourselves, we interest no one. This is a haven, and I pray it remains so for eons to come. Harriet,
Miss Jones has been behaving in a most violent manner. She's going to need special attention. That's precisely the reason I brought her here. To meet old Bridget. She's the guide Harriet requires. Who is this old Bridget? I don't know, Doctor. She rarely speaks of her past, but I know she has a long one. She's likely the oldest soul in the city. Harriet is possessed by her hatred. You cannot let her roam free. She's dangerous. She has joined her own kind, Doctor. Old Bridget is a saint to the younger Scals, guiding them to salvation and peaceful existence. I believe I've learned all I need to know. I'm certain you've killed no one, but one day I believe you'll cross the line. Logic is a false prophet. Faith is the only path to salvation. What do you mean? We have been blessed with God's eternity. We are the instruments of his divine will. We shall feed the hungry forever and ever. Amen. Що? Я думаю, та, що тут є варіант для мене. Let's simply agree that all are one and the same. In death, I mean. Give yourself over to God, Doctor. Expel your urges and kneel before the Lord in praise. These urges. You know the hunger will never be satisfied. I've come to embrace the everlasting craving. I have sworn to feed only upon the flesh of the dead. It is now my sacrament. Take, eat. This is my body. So saith the Lord. Ooh. Я можу його захряцати і сказати, що я йому не довіряю. Я можу його навернути типу в вампіра, потратити на це 500 експи і... ну да, накормити його своєю кров'ю, і він тоді стане вампіром. Або я можу лишити все як є і позаздрити тому, наскільки він змирився зі своєю долею. Марта пише, що доктор сам такий в білому пальто, ніби він не вампір. Ну, типу, так. Можливо, він, правда, якраз тому і розповідає про голод, який ніколи не зникає, але мені от поки що вдавалося тільки вампірів жертви. О, боже, не вампірів, а скалів. Я не хочу його їсти. І я не хочу робити ще одного айкона. I believe you, Sean. In fact, I envy the peace you found and will remember it. There is love and compassion in your heart. You only need to give it wings. Thank you for your kind words, Sean. Continue your noble efforts. You are a good man in bad times. Keep to the light, my friend. Like all my flock, you have a home here. Anytime you're in the neighborhood. Він максимально дивний. Ой, мені дали месмерайзу. Так люблю, коли пишуть, що District will soon suffer the consequences. Я ж наче правильно все зробила, ні? В смислі suffer? Треба вийти звідси, да? Тобі цікаво, які в мене будуть наслідки, а ти не то робила? Треба віддати Жизелі її бабло. По гілці з месмерайзом, ну. Хто кричить? Але вони там стоять. Ой,
Another corpse thrown in the streets. Someone's playing a very sick game. Змусило його випити крові. Що ви скажете, професоре? Good evening, Mr. Throgmorton. Dr. Reed, can I be of any assistance? Have you noticed anything suspicious lately? Ти змусила його випити крові і виявилося, що це було дуже хороше рішення. Ти мене лякаєш. Я не вірю, що тут буде два хороших рішення. You've never faced, let alone killed a vampire, Ichabod. You're a fraud. No, I'm not. I may embellish the truth concerning my achievements, but I'm totally dedicated to my quest. Він не фрод, він джуніор вампір екстінкішер. Stop fooling yourself. You've never faced a vampire before. You wouldn't stand a chance. Well, that's not true, sir. I've already faced one of these creatures. Oh, really? And you're still alive. Well, we did not actually fight. I let it go. What do you mean? I entered the vampire's den. The stench was terrible. I was ready to kill it. But then I saw it. Just a suffering soul like you and me. I spared her. Ну, я згодна з тим, що вона була такою ж стражденною душою, як і я. Tell me about the vampire you spared. It was... She was a girl. Her body was a mess. I could see pus running from the deep wound. She was crying in pain. You cared about her. That's what defines us as human, Ichabod. Yes, but she was a truly evil creature. I'm haunted by the tragedies she caused ever since I spared her. Він залишився скалом, але це не завжди втамувало його голод. Це правда звучить як достатньо хороше рішення? І я теоретично мала би про щось здогадатися, якщо мені пропонували заради цієї опції витратити свою експу. Did you see what happened to him? Actually, yes. He was thrown from the roof like a vulgar log. Why is it that you sound so afraid? You didn't see it. He was dead before he hit the ground. The strength required to do such a thing, well, it beggars belief. Who could have done that? Who? Well, a vampire, of course. Look, bite marks on the neck and lacerations here. There is definitely a vampire close by. Ти не уявляєш. Наскільки близько. Goodbye. And good hunting, Mr. Throgmorton. Треба віддати їй гроші. You again? What do you want? Giselle, I know you sleep at Shornhampton's shelter. What can you tell me about him? He provided a roof for me and my sister. I am grateful, of course, but he gives me the creeps. Why is that? He's always sad, like he's about to cry. He's always asking us to get closer to God, to give ourselves to the Lord. Creepy. Це правда кріпово. Giselle, tell me about the death of your mother. After our father died, Mother worked so hard she made herself sick. We spent all the money we had on useless drugs and doctors. It was hell. Hell? What do you mean? The three of us were exhausted and desperate. And when I'm desperate, I tend to get angry. And I'm hard to live with. Lottie said I killed Mother. You should talk to your sister. Whatever happened when your mother died, the truth lies somewhere between your two versions. I don't want to talk about that. It was years ago.
We Paxton sisters are tough. We don't apologize. Ого. А, ти кажеш, там завжди пише про consequences. Ну, ладно. Все одно трохи стрьомно. I've identified the men who stole from you. You were right. They were members of some self-proclaimed militia. I knew it! Did you find the money too? Yes, here it is. They thought they could finance their activities with it. I never thought a man like you would be kind enough to... I misjudged you. Badly. I'm... Well... Thank you, sir. Will you give the money back to your comrades, then? Fuck those bastards who fired me. I'll give the money to Miss Gillingham. Her son Jack was a friend of mine. He was killed recently. I know you were friends with Miss Gillingham's son, Jack. Tell me about his death. Jack's murder has been a shock to the neighborhood. A sign that the situation is now out of control. Why is that? There has always been tension between the Wet Boot Boys and members of the trade union. But a murder? That's a first. Who killed him? No one will ever know. One thing is certain. While Jack was alive, I had one less reason to drink. Why does that upset you so much? I wish I had found the time and words to tell him how important he was to me before it was too late. Another failure for Giselle Paxton. Well, I'll leave you for now. Goodbye, Miss Paxton. I know this brooch. This is my mother's. A birthday gift from father. Мені здається, що цей вбивця правда зі мною грається. 29 Pretty Orchard Street. That's near Poplar's district. Why would this man carry off my mother's brooch? I must go there. Ну, цілком ймовірно, що він просто щось лутав. Але співпадіння такі співпадіння. А полученце? Да, я забула спитати про труп, ти права. You again? Did you see what just happened? No, I didn't. And I don't care. Really? Дуже цінно, дякую. Because this sexist pig is one of the 4 men who blacklisted me. Good riddance, if you ask me. А дивіться, як цікаво виходить. Слова «сексіст пік» в цій грі є, а про повісточку ніхто не кричить. Класно. Well, I'll leave you for now. Дивний світ подвійних стандартів. Так, а сестра твоя? Glad to see you again, Mr. Reed. Може, вона так наче фліртує зі мною. Це дивний голос. Lottie, tell me about the Wet Boot Boys. I know they've threatened you. Edwina Cox wanted me to provide her with information about Mr. Hampton's resources. I refused. Is that not dangerous? Fuck them and their lies. They claim they protect the interests of the neighborhood, but they are just greedy parasites like all the rest. I respect your courage, Miss Paxton, and I hope life will never wear you down. Dr. Reed, you know how to make a girl blush. I am glad you came to the docks, whatever your real reasons are. Did you see what happened? No. I was coming back to the shelter from work when I heard an awful scream, and there was this man, dead, just in front of the building. You saw nothing at all? No, I told you, just that awful woman's scream. A woman's scream? Are you sure? Of course. It was terrifying. I thought it was my sister, so I ran. But it was a man I've never seen round here before. Goodbye, Miss Paxton.
гімнастів. Ну, і то добре. Куди мені... назад сюди. Я можу пройти, напевно. Проблема, можу там пройти. Окей. Наступне питання. Якщо я хочу спалити... Якщо я хочу спалити постери, то де я це можу зробити? Бо в цих штуках воно щось не палиться. Ну, здрасте. Що знову? Я хоч туди йду. Ну, похоже, що да. Я де розвішала плакати. Я не дуже хочу вішати ці плакати і... 20-й. А може і поспати зараз піти. У мене вон скільки бабла. Ну, не бабла, скілів. І тут я все одно не можу прийти. Ну, пішли спати. Все одно цікаво, блін, подивитися, що ж там. Пішов від... Ой-ой-ой. I have this thirst for blood. Ти подло. Я ще й застрелити тебе. Ну, в сенсі, застрибнути туди не можу, так? Тут... О. Що? Ого. Я тут ходила вже, да. Пам'ятаю. Ладно, давайте спати. That makes me double or a triple agent. Я навіть не знаю. Я хочу прокачати свій ультимейт, бо він якийсь дуже кльовий вийшов. Було 400 крові і 230 дамагу, потім стане 500 і 320, да? Наступний на 20-му рівні. За 3000. І це я вже не встигаю. Ну, не маю ресурсів прокачати. Так. Але я можу прокачати оці маленькі. Що не можу. Ну, нема, то нема. Що ж тепер буде з цим бойоном? Страшно, блін. Christian Face or Cult. Що таке безсмертя? Коли ваше ім'я записали в історію. Типу, що таке безсмертя? Типу, це коли ваше ім'я записане в історії, це коли ви виховуєте, напевно, все-таки дітей, які шанують вашу пам'ять. Якщо ви заробили місце серед святих на небесах. Шон Хемптон, засновник
цього притулку Хемптона має власну думку на цей рахунок. Безсмертя чи там вічність приходить до тих, хто несе в собі божественну присутність. Містер Хемптон також знаний як сумний святий за його ні з чим не зрівнянну емпатію і співчуття до інших, і його постійну жалість до, не знаю, хворих, напевно. Створив у своєму притулку рай для загублених душ. Він годує бідних і дає їм притулок на ніч. Так, поки що виглядає все непогано. Але цей притулок закрили на кілька днів. Блін. And his last accessible orations took a turn toward the cult-like worship. І він перетворився на культ. Срака. Якщо єресь – це віра, яка типу пішла лісом, то вони стали єретиками. Вперше з часів, як я знаю самого святого, люди погано про нього говорять. Та блін. Та блін. Хорошо, у вас просто нічого не змінилося. Ти захворіла. Ти захворіла. А у вас хвороба мозку, який я не можу лікувати, тому що пропала медсестра, у якої можна купити рецепт ліків від хвороб для мозку. Фух. І тут просто все так же, як і було. Сумно, цікаво, чи можна ще раз до нього сходити. До кого? До Шона? Написано, що він із місінг. Ну, і от тут якийсь unknown event, і тут якийсь unknown event. Та а що тут так? Багато всього. Ну, тут медсестра. От ми пішли івенти розбирати. Де перяка? Ось саме перяка. Дякую, дуже дякую. This is despicable. Щось я кудись не туди йду. Здається, не можна. Ну, або треба якось обійти. А як я отак обійду? Ти думаєш, що можна медсестру нагодувати своєю кров'ю, бо ти її якось надто швидко вбила? А там взагалі був такий варіант, так? І тут я нічого не це є, і тут двоє скалів 21-го і 22-го. Згори можна застрибнути. Отут типу згори. Але тут скали.
ти до мене сюди дострибнеш? Я просто питаю, цікаво. А, ти думаєш, що вони прям так зробили? Хе-хе. Клас, вони не вміють стрибати. Кайф. Блять. А, блин, у мене крові немає. Ні, ну що, принаймні я їх сильно послабила. Оу. Падла. Ага, все. Щось мені тепер не хочеться туди йти перевірити, що там сталося. Так, якщо чесно. І ще один 22 рівня. Що ж я, блін, в цьому проходженні всі неправильні варіанти вибираю? Тут хоч друзів твоїх нема? Наче не. І то добре. Чекайте, а плакати ж розвісити треба було десь тут, так? Зато потім можна буде пройти правильно. Ну, так. Ага, це хлопець, якого я тоді бачила. What on earth happened here? А це цьому. Щось мені не подобаються ці звуки. Ні, плюс 10 рівнів, я туди не піду. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Спереду дві сестри. Оце? Хто ж мені зараз розкаже? Це просто купа якихось людей. Ну от, я засмутилася сильно. Ну, в принципі, на що я розраховувала, коли вірила релігійному фанатику, але, блін.
Це тепер... Step away, sir. Це тепер Guard of Priven такі дуже ізічні. Ну, але насправді так, якщо трохи вийти із власне подій і згадати, що це гра, мені дуже подобається, що тут кожен раз треба думати і не вийти просто кожного разу їх. Жизель долучилася до гвардіїв. Так. Блін, їй що, гроші не треба було віддавати? Да, я про те, що... Мені подобається, що тут кожного разу треба думати заново і не вийде, типу, просто кожен раз всіх пощадити і ну, типу, оп, я такий весь хороший, мирний чувак. Це насправді круто. Ніфіга не зручно, але круто. В тебе вона не долучалася до гвардів? Інтересно. This is no place for a gentleman. Stay away. Звідки ти до мене говориш? Ай. В тебе вона лишилася в Шону. Ну, може того, що в тебе, типу, Шон трохи іншим займався. Ти взагалі, блін, якого рівня? 17-го, окей. Все? Я засмутилася сильно. Це є зверху. Отут. А Лоті Пекстон тепер теж спав. Прям зовсім срака. Тридцятий. Мать. Але ви лишилися 17-го, да? Ух ти! Да, виходить, що наслідки тут прям капець як впливають. Мені сумно. Тут плакати розвішувати. Плакати внизу розвішувати, так? А полон якого рівня? 17. Ай, а куди тобі вішати? На цей? Да. This is no place for a gentleman. I'll take it. Roll back to the hell that's mine. Ай. Тебе хотіла. Да, з медсестрою прям, блін, взагалі вийшло дуже якось погано. Вони всі тут. Так, 26.
і 5 метрів. Окей, її виявилось не так вже і складно замочить. Це приємно, я з неї дістала деггер. О, бачиш, зате я дістала більш ефективний скальпель. Ти не хотіла, я не хотіла, так ніхто не хотів. Блін. Я ж казала, що я не дуже хороша людина. 8 blood absorption і 10 blood absorption. Але його можна прокачати аж до 5-го рівня. А цей можна... теж до 5-го. За сестрами можна пошпигувати. А чого я іще? Ой. Так, а те, що я її вбила, вона зараз погіршить стан цього району, чи вже ні? І це місім. А я у них всі ці дістала. Чи не всі? Так, тут якісь 10 метрах. Боже. Informing London's inhabitants of the presence of vampires. What does that make me? A double or a triple agent? Да, це було. Я... Блін, я знову не знаю, кому віддати сраний годинник. Я думаю, що я віддам торговцю, того що він начебто доглядає якось за нею, а вона ж все одно не згадає, що це. Good evening, young man. There's no need to call me that, Dr. Reed. Ти думаєш, що погіршить становище? Я теж так думаю, якщо чесно, це не те, щоб дуже добра гра. Давай підказку. Давай. Я не хочу зробити ще одне погане рішення. За ним теж можна пошпигувати. Окей. Я поки з тобою поговорю. Good evening, sir. I'm glad to see you safe. I am not safe. I should never have come back here. My life is in danger. I know it. You're much safer here than in that contaminated area. Bullets kill people quicker than diseases and epidemics, Dr. Reed. Я тебе зрозуміла. What can you tell me about this district? The East End docks only knows one rule. Dog eat dog, and blood calls for blood. The gang will have their revenge on me one way or another. What can you tell me about the locals? Most people would say that Sean Hampton and Tom Watts are good men who try to sort things out. But for me, the real boss around there was my best friend, Jack Gillingham. Jack Gillingham, you say? Everyone round there knew Jack. He was a rock, a mountain even. He feared nothing.
Your friend Jack has something to do with you fleeing to the contaminated area where I found you. I want to know more. Jack is dead. That's all you need to know. Dead because of me. So much violence. So much sorrow. All of that because I refuse to be insulted again. The docks are being consumed by violence. Any war you may have started was already brewing underneath the surface, just waiting for a spark to ignite it. Perhaps you're right. The district was doomed before I was born. But I cannot stop myself thinking that Jack died for me. Why do you say that? After I killed that gang member, the wet boot boy suspected Jack. And being loyal and all, he did not refute the accusation. Ooh. You are not going to spend the rest of your life hiding, Rodney. What are you planning to do? Honestly, I have no idea. How am I supposed to live while so many have suffered because of me? Only you can answer that question. But one thing is certain. Since you owe Jack your life, I think it's fair to live it in a way that would make him proud. That's the kind of thing Jack could have said, Dr. Reed. Thank you for that. I believe you're a good guy too. The death of your friend has affected you deeply, hasn't it? Jack Gillingham was the real deal. He believed we could change the world if we were united and focused enough. And he brought out the best in each of us. You're right. He died to save you. That alone gives me an idea of the kind of man he was. He was the bravest. And no one dares to say openly that he got killed by those bastards. Your friend's plan was audacious, if not reckless. No one stands up by themselves to a gang like the Wet Boot Boys. How dare you say that? You never met him. А воно в кінці кожного району буде таке сумне, і мені треба буде піти Goodbye, подихати, Mr. так? Grader. Take care. Ладно, пішли шпигувати на другий поверх. Як я сюди взагалі заходила? Отак. Так. Все, сюди. Отак кажеш? А, я не можу сюди стати, того що. Ой, це він сюди йде? Ні, це він іде посидіти на цьому. А довго він буде тут сидіти? Це наступний район, що не весь пройшов. Ну, мене радує, що їх всього 4. Але мене трохи турбує, знаєш що? Те, що тут в квестах зараз, ось о, в квестах, ні, чекай, чаптер 1, чаптер 2, і в чаптері, і це зараз чаптер 3, окей, я чогось забив. Всім пофіг на твій магазин. Заспокойся. Ой, а звідки в мене знову експи так багато, я ж наче? За те, що я з Родні поговорила? Цікаво. А взагалі, повертаючись до головоломок, я дуже раджу цю Горогоа. Вона максимально виносить мозок на початку, тобто там, здається, в
трейлері показують саму механіку, як вона працює, і вона достатньо цікава, тому що там в тебе є до 4 картинок, типу до 4 зображень. О, він йде в хату. До 4 зображень, які ти можеш тримати в полі зору одночасно. І ти можеш їх там якось комбінувати, щось з ними робити, одне на одне накладати. Деякі є зображення з дірками. Ну, тобто там, наприклад, ти можеш з зображення з вікном зняти вікно, і за ним відкриється якась інша картина. О. Я потім ти розкажу або скину посилання. The clock? Oh, yes. I found a broken clock in the living room and I couldn't remember where it came from. You broke it? Ah, that is unfortunate. It was such a beautiful piece of work. Really? Oh, I'm so clumsy these days. I'm so sorry. How much was it? This will be enough. I can't make you pay the whole price if it's broken. That's so kind of you. I'm going to make some tea now. Ах ти подлюка! It will be enough until the next time you forget it, you old bat. Хто гамно мала? I haven't seen young Sean around for a while. Марта, дякую, що сказала. Я тепер не буду йому годинник віддавати. Це що ж ти, говно мале? Good evening, young man. There's no need... It's time to confess, Martin. You've exploited Miss Gillingham's weakness to your own advantage, have you not? All I've done is smile at her and be kind to her. I've done no other harm than giving her what she needed. This is no crime. You really are convinced you did nothing wrong? Young man, you are a fascinating case of shameless selfishness. You can blame my folks for that. They taught me never to expect nothing from anyone except lies. So it's bad parenting then? How convenient. Я що, дуже зручно. Where are your parents? 6 feet under, I suppose. When the flu had weakened my father enough for him to be too weak to punch me, I figured it was time to run away. Is that why you let them die of the flu? Because your father was beating you? When the epidemic started, last summer, I begged them to leave town. Neighbors were dying, houses were looted, but they chose to stay. Do you have any regrets about what happened? I haven't got regrets, but sometimes I'd like to make sure they're gone. Він мені Dead зараз for квест good. видать на це. Like, it helps me sleep. Goodbye. Ні, а шкода. Good evening, Miss Gillingham. Ну, нахер. May I come in? Of course, of course. А я зразу хотіла їй Dr. годинник віддати. Tippets, what brings you back here? We haven't talked in quite some time. Ну от, прям, коли тільки його знайшла, хотіла їй віддати. I found this watch. It was a gift from you to your boy, wasn't it? I think it should return to you now. Oh, I remember. Yes, I recall the day I offered Jack this watch. Oh, it was such a beautiful day. Thank you, sir. Trinkets and possessions help us remember our past. Promise me you'll not lose it. I would never lose anything that belonged to Jack. Never. Why don't you take this? Dr. Tippets? Please, for your charity. Enid, listen to me. You must not trust Martin Nightingale. Do you understand? Martin reminds me so much of my Jack.
I've not seen him here in quite some time. Martin is not your son, Miss Gillingham. He's taking advantage of you. No, Martin is not my son. My son's name is Jack. He always takes such good care of me. Who is this Martin you speak of? Please listen. Martin is a young man who extorts money from you because of your vulnerability, miss. What are you attempting, Dr. Tippets? If this is some kind of new experimental procedure, well, I do not like it one bit. Ні, мені здається, що це просто безнадійний випадок. Goodbye, Miss Gillingham. І як би сумно не було це визнавати. Так, це двері закриті. Тут ж теж нічого. Да, я зрозуміла, що ти мене попередила, щоб я то випадково не віддала. Фух. Чекай, ні, а як звідси вийти? А, там вниз можна було, да. Все, сюди. А тепер сюди. $20 2. Ага, блін, це на мостик, типу. Оп. The door has been unlocked. Я заблудилася. Я щиро вам скажу, я заблудилася. Чекай, ну, сюди. О, все, бачу якісь. Хорошо. А тепер треба назад. А, блін, воно все таке однакове і все таке коричнево. О, привіт, хлопці. Have no fear, brothers. I'll send you back in a fucking grave. Want some of this? He's dead. Christ, he's dead. Короче. Мене задовбало. Все? Довольні? Получили своє. Ага. Так. І останнє. Я чую, шановні наушники, що батарі low. А, все. Розвісила. Я тут була? Я тут була. А, все, це ж це, да. Так, а де мені дійти до мого шановного пана? А, мені тобі пропонують десь його знайти. Дякую. Дуже дякую. Ну і де я маю його шукати?
Чекайте, це... цей. О, тут є хайда, от я піду посплю, напевно, і... Я вважаю, що хороший. Я ж тут збереглася, ні? А, все, збереглася. Так. Я піду подихаю і відійду трохи від чергового поганого рішення. А вам дуже дякую, Марта і, можливо, мовчазні глядачі. А я піду підписуйтесь на Twitch, на YouTube, на телегу, де я скидаю анонси. І я була вас всіх дуже рада бачити і